Найбільшу проблему в тому всьому я вижу, і воно, я думаю, що буде переслідувати кожного історика, то коли ми говоримо або якось фокусуємося на тому, наскільки джерельний і методологічний є інструментарій достатній для того, щоб висвітлити об'єктивно ту чи іншу епоху, особливо коли ми говоримо про середні віки або особливо раннє середньовіччя, так, там, чи високе середньовіччя, чи пізнє. І це є найбільша проблема. Бо тут ми добре всі розуміємо, що переважна більшість фактично наших уявлень, наших стереотипів про ті часи сформулювалися в 19 столітті під великими впливами великих таких, скажімо, філософських систем, філософських ідеологій, як романтизм і позитивізм. І як не крути, за великим рахунком, много коще мислить навіть по нинішній день так. Тобто, фактично мислить і пише під впливом того ж Гегеля чи того ж, скажімо, Гердера, двох антиподів, які абсолютно інакше дивилися і позирали на роль або місію народів чи місію історії у цих народів. І все потім пішло гуляти, ясно, в 20 столітті. І по нинішній день, як говорити, то много кол лишився в тому зачарованому колі, і чомусь розуміє історію далі в тих романтичних, розумієте, легендарних таких переказах, переповіданнях. Ось. А історію розуміє у стилі Леопольда фон Ранке, факти і нічого, крім фактів. Але ми добре розуміємо, що для одного факту фурт є дрібні факти, котрі помічає часто історик в силу або його, скажімо, національної належності, або релігійної ідентичності, або якихось інших компетенцій, які в ньому переважають більше над ним як істориком. І тому я, у тому плані все-таки старався, як казала Наталія Яковенко, добрий такий мудрий наш історик український із Києво-Могилянської академії, коли історик сідає за письмовий стіл, і він мусить забити, якої він національності, якого він громадянства, якої він релігійної ідентичності, там вплоть до, перепрошую, сексуальності і так далі. Чого? Бо й все вшитко йому мішать, чесно. Для того, щоб наблизитися більш-менш до об'єктивного висвітлення того чи іншого факту, тої чи іншої події, чи тої чи іншої особи в історії, коли ми включаємо все це, то все постійно мішає. І тут треба повісти, що давно, дуже давно, ще ж фактично і від Геродота, а особливо, скажімо, Тацит, скажімо, мій любимий Лук'яніс Самосати, якого я люблю цитувати все учням і писати десь про нього в своїх книжках чи публікаціях, вони дуже були категоричні щодо цього. Тобто, фактично, ти, коли це робиш, як історик, ти мусиш забити, фактично, яка в тебе є отчизна, яка в тебе батьківщина. Бо це все імпліцитно, хочеш ти чи ні, воно буде присутнє у твоїй інтерпретації тих документів, інтерпретації, або репрезентації тої методології, яку ти хочеш основати, або тої концепції, яку ти вже пропонуєш своєму читачу. Тепер, що це стосує фактично того самого раннього періоду, то мушу тут правду повісти, що ми маємо проблеми, направду, маємо проблеми із, скажімо, тим, як розуміти Кирило-Мефодіївське хрещення, або роль і місце солунських братів, рівноапостольних Кирила і Мефодія у християнізації цілого Карпатського регіону. Бо одна добра відома річ, коли ми говоримо про підтверджені документами і їхніми життями або ще іншими документами, так, в тому числі археологією, бо це теж наука, і якимись писемними документами християнізації Моравії, так, Великої Моравії, так, коли вони прийшли сюди на запрошення Ростислава, потім назад це вертали вже після смерті Мефодія, після смерті Кирила, вже Мефодій, коли стає архієпископом і має папську буллу 880 року. Моравії і Панонії – це абсолютно один момент. Але коли ми говоримо у папській буллі про його призначення папським легатом та інших слов'янських земель, що тут під ними це треба розуміти. Коли виходити із даних археології, то, звичайно, в Карпатському регіоні вже на цей момент, бо ми говоримо про другу половину 9 століття, коли вони діяли тут жили слов'яни. І вони це підтверджують документами, вони це підтверджують археологічними знахідками. Ми можемо говорити вже про певну локалізацію слов'янських старожитностей в тому чи іншому регіонові, але вшитко це буде охоплювати фактично весь Карпатський регіон.
А з другого боку, коли ми говоримо конкретно про Закарпаття, і тут я завжди є скептиком у тому сенсі, бо коли розуміти вузько лише під Закарпаттям, то що ми десь маємо під ним, тобто я говорю про 13 районів, тут є не цілі історичні 4 королівські комітети, бо не цілі, бо Марамурош наполовину відійшов би ще у 19-му році до Румунії, то ясно, що фактично позирати на ті 50 або 50 з копійками слов'янських старожитностей, які на нинішній день є відомими археології як науки у верхньому цілому Потиссю, починаючи від Рахівського, так і кінчаючи Березнянським районом, то я навряд чи місіонери мали спокусу йти до фактично майже безлюдної місцевості і нести Слово Боже. Інша справа, що фактично якимось таким моментом воно відгукнулося, воно мало вплив, воно мало наслідки свої. І ясно, що якась частина учнів, особливо після того, коли було заказано вже їм у Моравії за Ростислава, за Святоплука діяти свободно, і почалися, скажімо, якісь переслідування, їх почали виганяти. І ясно, що коли йдемо про те, що був відданий перевага латинському обряду над грецьким або візантійським обрядом, то зрозуміло, що якась частина того учнів могла, тікаючи сюди, то саме Євангеліє Святое принести і до тих слов'ян. Ну, чи воно в них обстало, чи воно десь зафіксовано в документах, чи воно десь зафіксовано в якихось джерелах? Ні. Ми маємо лише про це якісь пізніші грамоти, пізніші документи, пізніші підтвердження. А що се тиче 9 чи 10 століття, ми маємо фактично лише гіпотетичні версії про це все. Зато я до цього говорю досить так скептично підходжу. Другий такий феномен, то є якраз прихід мадярів, і то є проблема, бо ми маємо так само скупі документи, так само скупі дуже підтверджувальні ті факти, які вже в 19 столітті стають відомими, але ми розуміємо, чого вони стають відомими. Я говорю про, наприклад, знаменитий Гесту Гунгароrum, написану нотарем магістром Петером, нотарем короля Бейли, третього мадярського короля в кінці 12-го, на початку 13 століття. Треба добре розуміти, що у все високого середньовіччя, фактично так звані рицарські романи, або так звані, скажімо, хроніки чи літописи, як у знаменитий літопис Нестора, або він лише зв'язує з Нестором літописцем, повість минулих літ чи повість временних літ, хоча насправді там писали і Никон, і Сильвестр, і Феодосій, багато хто до Нестора, або він його вже до кінця ушорив, і ми лише зв'язуємо з його іменем. Може так само було щось із Геста Гунгароrum, тобто діянням угорців, тут тяжко говорити, так? Або іншого фактично літописного чи хронічного твору ми не маємо по той час. І ці гести, тобто гести це з латині діяння, вони настільки стають одинокими майже у висвітленні тих подій, що коли лише з'являє бодай якийсь маленький документ, як, скажімо, стало відомо історикам про так звані фульцькі анали, із другої половини 9 століття, де є дуже важливий такий момент, там 882 рік ідеться, де чітко видко, що імператор Франків Отон просить болгарського царя Бориса не пущати, щоб до Моравії могли вести сіль. Утки могли вести сіль у той час. Ясно, що коли позирати на ту добу, то фактично сіль моглася вести або там, де потім буде Солотвино, тобто фактично із частини Закарпаття, або там, де є Сольнок або Сольноград, то зараз на території Мадярщини. То кіть позирати вже має точно, то скорше всього, що на путі з Болгарії сюди, то якраз йдеться про ті родовища солі, які ще були відомі в часи римлян, бо якраз за римської провінції Дакії тут почалася якраз та розробка соляних копалень, соляних цих шахт і так далі. І можна ви бачити, що фактично це говорить про що? Кіть просить імператор Франків Бориса, царя, болгар, то скорше всього, що весь цей регіон був не до Великої Моравії припояний, а скорше всього був до Болгарії. І потім все це підтверджує чим? Коли Геста Гунгароrum, коли Анонімус, магістр Петер, пише, що вони тільки стріли опір у якихось, скажімо, конфігураціях, це зв'язано було з слов'янами, і говоримо про потім теж це ім'я легендарного князя Лаборця, але я буду повісти так. Це не ім'я, так, бо це є фактично в 19 столітті, теж починається рости, більше пов'язано з Анатолієм Кралицьким. Так.
І це був точно не князь, але він був дука на латині, це значить вождь. Не знати, який був його конкретний титул, але то, що він був бетяр на той час великий, тобто він держав град, хунг. Скорше всього, то була якась дерев'яна споруда, бо навряд чи той час будували з каменю, то я абсолютно відкидав, так, бо кам'яні замки у нас починаються лише після татарської інвазії, і це треба признати. Навіть мадяри будували городища такі ще на колах із дерева, так, із дерев'яних зрубів. То фактично, ким би не був той челядник, він точно був великий фраєр, раз він наважився чинити отпор досить серйозний для тої величезної номадів, тих кочівників, які прийшли сюди залмуша. По-любому, і це є добре, бо у них фактично зупинили їх тільки, і, значить, подля Гунгу, подля граду Гунг, значить, це така легендарна теж версія, що одна із, значить, версій, що мадяри і саму державу назвали Гунгарія, зв'язана з Гунгом, тобто фактично від річки Гунг в різних транслітераціях, або від граду Гунг, де чинив тот опір дука їм, а потім утік, і вони його догнали десь там, а догнали над рікою Лаборка, да, ми знаємо, вона десь тече в Словаччині, тут на Виходному Слов'янську, в Східній, в Восточній Словакії, і вони його там завісили десь на деревові, так, но там є зараз пам'ятник, йому величезний зробили, значить, русини і словаки, величезний, значить, пам'ятник у цьому плані, це добре, абсолютно, це є правда, що це якраз того конкретного місця, так, це якраз той Меджелаборський окрес, але коли це вертати назад, то фактично це що значить? Що потім ми бачимо, що йде спроба договорити з болгарським царем про те, щоб купити ці всі землі. І ми знаємо, що ця знаменита історія про те, що, значить, були дари відправлені туди, значить, в цьому числі 12 русинських дівчат, там є десь Гунгарором якраз, красивих, таких удобраних. І це теж на щось натякає, бо коли говорити про рутенів або русинів у той час, то ми це маємо фактично третю таку велику проблему. Бо чого? Я 100% кажу, і в тій книзі про виток, значить, повод Грушівського і Мукачівського монастирів, я теж про це говорю, що русинами у цей період розуміли, скорше всього, не етнічну якусь особистість, не етнічну ідентичність. Взагалі національні ідентичності починають у нас формуватися лише після Французької революції. Ну я би так грубо так удрубив. Тобто це є досить модерний феномен, коли вже людина, значить, не від народження, не від генте, а через самосвідомість, через самозреме, через сознательність починає себе, значить, ідентифікувати лише з цим, а не з другим народом. І ця ідентифікація скорше йде не тільки з цим, тільки не з тим. І це починається лише десь з кінця 18 століття. Або коли це тепер перенести все-таки у наше середньовіччя, то тут треба бути правдивим. Значить, рутени, латинський термін рутени, так, ясна річ, що фактично вони переходили сюди із Русі. Іншого варіанту не було. Хоча є гіпотеза, що це могли бути ті французькі, якісь там ругі, рутени, яких фактично розбирають і бартинські анали, згадують у 11 столітті. Но я до того дуже скептично себе відношу. Я говорю все-таки про те, що якась частина тих, значить, кобили носіями Русі або руськості у тому часі могли прийти або десь перед мадярами, але не спеціально. Це був хаотичний такий перехід, якби ми не перейшли з вами, глядаючи ягоди, чи глядаючи якогось звіря екзотичного, якийсь ще з обстав у нас якогось там мацура великого у Карпатах наших, так, мачку, чи якогось рися, або ще когось. І перейшли ми, случайно, на той бік Карпат, або з того боку вони сюди прийшли. Етнікон Русь, Русі син, все одно прийшов оттуть, тобто прийшов із Востока, прийшов із Сходу. Ну тут треба повісти ще й друге, що туди, меже слов'ян, цей же етнікон не був уроблений автентично в середовищі самих слов'ян, восточних слов'ян, меже полянами, древлянами, там, уличами, кривичами. Ні, він теж був який? Чужородний. Бо ми добре знаємо навіть літописну цю легенду від Нестора Літописця про знамените прикликання варягів. Значить, земля у нас добра, земля у нас багата, люди в нас добрі, но правити в нас нікому. І ідіть і правте нами. Це фактично епізод, який відносить більшістю істориків до 8-го, ну можливо до зачатків 9 століття. А про що це йде? Йдеться якраз про те, що, наприклад, у 839 році ми вже точно маємо якесь конкретне ім'я руса Бравліна або Брауліна, котрий йде на Царгород, на Константинополь, веде величезну ватагу русів. А хто такі руси? Це частина вікінгів, котрі є відомі в Європі як вікінги, а між слов'янами їм дають назву варяги. І це фактично, що варяги, що вікінги, це одно. Це нормани.
Нормен. Північна людина. І фактично ці північні люди, руси, як частина цього великого конгломерату північних людей, вони приходять до слов'ян, так? Ясно, що приходять вони із якоюсь меркантильною однозначно метою, бо спочатку ми знаємо добре, що їхній торговельний шлях йде по Волзі, а потім лише вже є в літописі, так, який ми асоціюємо з Нестором, але я вже повів, вже там є повно авторів, вже є знаменитий путь із Варяг у Греки, так, але дотить був путь фактично із Варяг у Греки, но не Дніпром, а йшов Волгою. Но коли вони фактично торгівлею людьми, вони в основному займалися так, то був на той момент про них номадів найбільш прибутковий бізнес, то мусимо так і признати. Коли там вони фактично той ареал основали, вони все взяли і змістили фактично тут. Про це дуже добре пише у началах Русі у своїй новій книжці Олексій Толочко, київський історик, досить відомий. І я повім так, що йому можна вірити. Він дуже файно розібрав з такими тема грамотами, документами, літописами, візантійськими хроніками і так далі. Другий автор – то Емелян Пріцак, котрому направду не можна вірити. Знаменитий тюрколог, знаменитий автор чотирьохтомника походження Русі. І в першому тому він якраз і говорить про то обшитко, що руси то є фактично ті, що прийшли сюди, зобсталися між частиною слов'ян і поступно направду стали у них елітою. Тобто вони фактично, ми говоримо про князів і дружин, які складалися лише із русичів. І тепер якась частина тих русів, так, значить, вона перекрочує через Карпати абсолютно в стихійний спосіб. Якась частина, я думаю, могла прийти як проводирі якісь із мадярами, коли в 895-98 роках у кількох хвилях, бо ми говоримо про одну дату, там 896, да, але це не є так зовсім. Мадяри приходили, перші, скажімо, як мадяри чи угрищі приходили 862 року. І вони зайшли із Етелкозу, тобто території нині при Каспії, при Азові, при Чорномор'ї, у цьому трикутникові, де вони перед тим жили, вони йшли якби в розвідку. Можу повісти, що із ними то вони міг стрітити солунські брати, котрі йшли, до речі, в той час якраз у Херсонес. Про цей момент я теж пишу там, де знайшли вони мощі папи Климента III, який був увержений у море, ну, теж з легенди одно. Але коли вони фактично вже прийшли сюди, то вони прийшли у три такі великі путі, три такими шляхами, значить, через Верхні Карпати, через Середні, ну це будемо казати Верецький перевал фактично, і низом, Балканами, бо їм майсподу було май удобно сюди заходити. То якась частина Русі могла бути в них проводирями, просто вони їх могли перевезти, бо вони сюди фурт якось переходили, так? Но документи їх не зафіксували. Ну або насправді, як вже говорити вже найточно від латинських грамот, так, мадярських королів, тобто 11-12 століття, кого ми говоримо про русів чи рутенів? Ми говоримо про тих, хто ніс на прикордонні, тобто на індагінес, латинський термін, так, на пограниччі або англійською фронтієре, значить, несли королівську службу. Тобто фактично їх нанимали в якомусь регіонові, котрий 100% перших арпадів не інтересував, так? І вони не інтересувалися цим фактично таким доста заросшими лісами, заросшим регіоном, майже пралісами, так? І тут утворюється поступово то, що ми видимо, коли вже конкретно тиче значить, упом'янки сина Іштвана, першого мадярського короля Імре або Емеріха, якого під 1031 роком значить, хроніст називає Дукс Рутенорум, тобто князем уже, бо Дукс це вже князь рутенів. А що це значило? То значило, що фактично особа, так, яка мала стати наступником Іштвана, ну так все стало, що він не став, бо через пару років він піде на звіря, на кабана, і він буде там кабаном убитий, і помре, він не стане мадярським королем, я говорю про Імре. Но він був начальником цієї королівської стражі, котра несла службу тут. А потім через приблизно 100 років, у 1131-му, ми вже видимо упом'янку із уже других хроніків про те, що фактично ми говоримо у упом'янку про і пішов єпископ Бігара до Мархія Рутенору, тобто до руської марки, до руської землі. Опять, когось у 19 столітті все собі зафантазував, і так воно по нинішній день у когось гуляє, що це було руське князівство. Та ніякого русинського князівства там не було. А ніякого своєї держави, русени чи русини, не важить як, у 11-12 столітті тут не мали і мати не могли.
вони несли службу корольові. За це, правда, вони мали якісь, скажімо, індульгенції, мали якісь, скажімо, привілегії, так. 100%, що вони відносили фурт до категорії лібертане, тобто вони були свободні, були абсолютно вільними, так. Або потім термін такий латинський є «йоббагіонес», тобто вільні служителі замків. Вони і такими стануть, уже коли замки по і татарській інвазії будуть тут уже кам'яні, як замки виникати, той же самий Мукачівський замок, про який можемо говорити і так далі. Одним словом, але поступово від того, що вони несуть службу, дістають деякі землі, деякі посілості. Ясно, що навряд чи вони мали конкретні донації, бо я за 11-12 століття ніколи не знайшов, і в 19 столітті не знайшли, і ні Базилович не знайшов, ні Лучкай, ні Годенка, вже мої критичні історики, ні Петров, і ні Кобаль Йосип, вже мій сучасник, зараз якому більш-менш теж можеш вірити, як історикові по середньовіччю. Не знайшли того, щоб вони діставали донації деякі. Що то є? То значить королівську грамоту на володіння якоюсь землею. Ясно, що ця земля не могла бути на фурт, тобто вона сама мала передарити, значить, король міг її забрати за невірну службу, за якусь, скажімо, або таке друге. Одним словом, ми говоримо про той феномен такого оазисного утворення русинських поселень, так, котрі у абсолютно різний спосіб сюди перекрочили, сюди перейшли через Карпати. Принаймні 100% ми говоримо лише про епізоди їхні до середини 13 століття. Чого? Значить, прощений історик Антонін Годенка, котрому направду можна у більшості випадків вірити, добре це знав на латинських документах, добре фактично видав збірник документів величезний по тому періодові. Він припустив таку лише гіпотезу і додав це на документах, що перші русинські гроби, а саме про них він пише, Лесна і Чемерня, це є зараз тільки теж на Виходному Словенську, на Східній Восточній Словакії, датуються під 1254 роком. А не майскорі, а не майпізно. Кіді йдеться про гроби, то значить, що то вже були поховані, так? Значить, якісь рутени чи русини, котрі вже тут жили. Кіді вже тут жили, ми можемо говорити, що тільки вони були случайно, їх похоронили, але потім десь хтось назвався русинськими гробами. Але в всякому разі ми говоримо лише про період уже якраз татарської інвазії. І я би казав так, мадярське середньовіччя, або цього регіону, бо воно зв'язано з Мадярщиною, бо це було Мадярське королівство, треба ділити на до 1241 року і після. Чого? До 1241 року ми тут видимо фактично щось тича, скажімо, предків і тих же русинів, і тих же волохів, румунів. Я припускав, що вони мали жити у доста такій релігійній толеранції з боку мадярських королів. Чого? Ну, по-перше, вони були абсолютно симпатичні грецькій церкві, і дуже чого елементи, скажімо, візантійського обряду були присутні не лише в монастирях, про що я буду зараз говорити, так? Причому їх було тотально більшість тих монастирів, принаймні до початку 13 століття Мадярщини, але це відкладає у церемоніалі нового інтронізації нового короля, їхньому убранньові, значить, у ушитому платьові, у тому бісерові, який фактично був, то є дуже сильно подобно до візантійських цісарів, до візантійських імператорів. Тепер, що тиче релігійного життя, шкода. Но про конкретно цю територію ми маємо дуже такі, як кажуть, украдені факти, які треба ще часто перевіряти і підтверджувати.